Вітаю усіх, хто мене дивиться сьогодні. Сьогодні я буду робити паляницю, звичайну українську паляницю, яка буде замішана на порошку до печива, одне яйце, сіль і пів чайної ложки цукру. Цукор тільки для смаку. І вона буде замішуватись на кефірі. Скільки чого піде мені до цієї палянички, я вам напишу під відео. Ну, наразі я впевнена, що піде 2 чайних ложки порошку до печива. І кефіру не знаємо теж, скільки забере. Хочу, щоб порошок змішався з кефіром і гарненько все вимішалося. І тоді будемо додавати сіль. Тут в мене є чайна ложка солі і пів чайної ложки цукру. І також в мене є одне яйце. Так, як завжди, спочатку вимішуємо лопаткою, а потім перейдемо на ручне вимішування. І оскільки в мене муки, в мене є тут 600 грам муки. Рівно 600 грам. Так, лопаткою вже в мене вимішування закінчується. Я як замішу тісто, то вам покажу. Наше тісто є добре вимішане. Я його вмісила десь до 10 хвилин, так що його добре вимісити. І тепер будемо ділити його на палянички. У нас тут вийде 4 палянички. І тепер нам треба кожну паляничку гарненько теж підмісити. Тісто має бути таке, як на вареники. Отакої густоти. Тепер кожну паляничку ми підмісимо. Будемо розкачувати і пекти на сковорідці. Зараз я кожну так зроблю. Тепер ми кожну паляничку будемо розкачувати, робити виделочкою дирочки і ставити на сковорідку. Розкачувати її не треба так сильно. Отак, знаєте, щоб сантиметр до півтора вона була в товщині. Отак. І робимо такі великі дирочки, щоб вона нам гарненько пропеклася. І так будемо продовжувати з кожною. І зараз я спечу, і я маленьке відео знімлю вам, як вона буде пектися. Сковорідку я так легесенько змащу трошечки. Тільки чуть-чуть олійкою, чуть-чуть капелюнку. Бо якщо не змастити, то потім попригоряє мука і треба буде цю муку кожен раз чистити після кожної палянички. О, а так вона як на олійці, то вона дуже гарненько виходить. Чуть-чуть олійки. Так. Бачите, на нашій паляничці утворилися такі піхурчики, бульбашки. Це означає, що все добре в нас йде. Наші паранички спеклися з допомогою цього магічного порошка. Вони гарненько попідростали.
самі бачите. І дивіться, вони такі дуже м'ягесенькі, дуже м'які, такі м'які, що аж хочеться. Тепер можете їх чусничком натерти і салком, з ковбаскою, з чим ви маєте. Не хочете з цим, можете дітям її розрізати і з варенячком дати, отак її розрізати і потім ще серединку розрізати і туди варенячка накласти і до кубки, так як ми робили в дитинстві, як коли бігали на вулиці, не мали часу ніколи, то нам так мама чи бабця робила. Можете так зробити. Вони є дуже добрі будь з чим. То є хліб. То є хліб. І знаєте, я вам скажу, що колись в давні часи, то не дармо Україна славилася цими паляницями, тому що вони спасали життя нашим дідам, прадідам, нашим бабцям, прабабцям, тому що паляниця от така на соді обично її пекли колись. То вона спасала життя, тому що хліб робиться дуже довго, дуже багато часу забирає, а паляничку раз-раз і все. От я вам показувала паляницю на заквасці, вона робиться довше, тому що тісто на заквасці має бути в холодильнику через ніч, хоча б одну ніч. Але як воно постоїть дві ночі чи три ночі, то воно ще ліпше стає, воно стає пухкіше, воно стає таке, знаєте, прямо таке повітряне стає. Паляниця, вона цього отака на порошку цьому, вона нічого цього не потребує. Ви її зразу замісили, можете дати 20 хвилин відпочити її після цього, як замісили, і зразу її робити палянички і жарити. Вона не потребує стояти в холодильнику. Так що, якщо когось зацікавило моє відео і мої палянички, пожалуйста, питайтеся, якщо маєте питання. Розказуйте, якщо ви печете, як ви печете. Бо ця паляничка в моєму дитинстві, то вона дуже велику роль зіграла. Ми постійно її їли і постійно ми були жадні на ню. Постійно. Отаке було в нас дитинство. У нас не було ні цукорків, ні нічого. У нас була паляниця і хліб. І ми тільки з тієї паляниці і хліба мастили, сипали цукром і так їли. От таке було дитинство. О, так що... Кого цікавить і хто пече паляничку сам, то пишіть, як ви то робите. Може якісь, знаєте, можна вносити якісь корективи і зміни один одному. То ж цікаво, то є життя і хочеться знати, як другі люди роблять то. О, так що на сьогодні все. Паляничка получилася, бачите, що дуже добра і дуже файно все виглядає і дуже м'ягесенька. О, так що кому сподобалося, будь ласка, ставте лайки і підписуйтесь на канал. І дуже дякую всім, хто дивиться мій канал і хто ставить лайки. Всім щиро вдячна і до слідуючого смачного відео. Па-па!